Унікальна і дуже ризикована рятувальна операція. Вона тривала у столичному метро. Там чоловік опинився на рейках просто під вагоном. Три десятки рятувальників, поліцейські та медики швидкої намагалися визволити пасажира, якому окрім вагона зверху загрожувала ще й висока напруга. Ексклюзивні кадри спецоперації вдалося зафільмувати знімальній групі Наталі Нагорної. Перша година дня. Станція метро «Арсенальна». Біля входу швидка, пожежна та відразу чотири машини рятувальників. Вхід на станцію зачинений. Скажіть, поки закрита станція. Закриті чотири станції метро. Пасажирам немає куди подітися. Усі мокнуть під дощем. Офіційну причину повідомляє ще й табличка. Людина потрапила на колію. Організовано рух поїздів від станції Хрещатик, Академії. Інформацію про людину під вагоном підтверджують медики. Вона жива? Жива, жива, жива. Очевидці розповідають, рух зупинив молодий чоловік. Стояв отак і зупиняв поїзд. Кричить, кричить. Живий, значить. Буде жити, раз кричить. Під вагоном вовтузиться десяток рятувальників. Так, носилки подвиньте далі. Засовуйте їх під нього. Винуватець пригоди весь час у свідомості. Ну, укольчика роблять, вон цілу систему тебе вже підключили, зробили укол. Він під колесами, крапельниця на платформі. Пожалуйста. Аби звільнити чоловіка, знадобилося півгодини. Все, братан, бачиш? Все гуд. Очевидець, який знімав подію на телефон, висловлює припущення. Постраждалий під дією препаратів. Постраждалого рятувальники заносять у швидку. Життю травми не загрожують. Травми він отримав, так можна сказати, не суттєві. Кінцівки всі на місці. Хлопця підмяло під перший вагон і побило, підмяло, подряпини. Незначні. У більшій небезпеці під час цієї операції були самі рятувальники. Був під'єднаний контактний рельс, а це 10 тисяч вольт. Після евакуації метрополітен запрацював у звичайному режимі. Наталя Нагорна, Геннадій Шульга та Тетяна Демух. Спецкор 2+2.